До Парижу Олена Пономаренко потрапила 19 червня 1945 року. Друзі Жана Колавінь зустріли їх і зробили дівчині подарунок – коробку шоколаду та квитки, аби пара могла дістатись рідних Жана. Вони поїхали на південь Франції, в невеличкий населений пункт неподалік міста Бордо. На дівчину родина майбутнього чоловіка справила незабутнє враження. І мачуха, така страшна, Пальміра її ім'я. І коли ми встали на порогі, вона не говорить, ні заходить, нічого, і стоїть вдвоєм на порогі. Що він їй там сказав? Посадив мене около стола на стул і сам одразу убіжав. Боже, я як посмотрела, це мачуха, ужас один. Хромає раз, ну ладно. Бока у нього в платі цього халата до того грязного, що блістіли. Стол, значить, дерев'яний стол, ні клейонки, нічого, і в щелях грязь чорна. І камін такий страшний, чорний, і там такий казан висить, і костер горить, кругом павутини. Ой, мені так стало страшно. Сльози в мене льються. Боже, у моєї мами були чуть ли не крахмалені постілки, все накрахмалене, біле, чисте, красиве. Думаю, Боже ти мой, що ж це таке, як же ж тепер що? І тут мой прибіжав, а він біг, отця привіз. А перед цим прийшов дід, такий здоровий дід, такий. Цеп така у нього, то ли алюмінієвий, то ли серебряна через весь живот. І він посмотрел так, піднявся на верхній етаж, спустився. И мне в ладонь положил несколько мампасей конфет, и все в табаке, он нюхал табак. Родина її прийняла. Тоді ще майбутньому подружжю виділили невеличку кімнату, яка вразила Олену не менше. Стояла така кровать, матрас там був набит кукурузними этими отходами. Когда її тронули, сотні миш повилітали оттуда, попрыгали, страшно, ужас один. Смотрю я там в углах такі паутини, такі гнезда, і пауки виглядають, і, наверное, вже не знаю по скільки лет. І от так, значить, починалась моя життя во Франції. Вони подовго жили без грошей. У Жанна не було постійного прибутку, в неї тим більше, адже без громадянства та знання французької мови влаштуватися на роботу було майже неможливо. Жан часто від'їжджав до інших міст, аби зробити хоч щось. Олена залишалася у його рідних. Згодом пощастило і їй. Друзі допомогли влаштуватись помічницею до кравчині. А мачуха поняла, що я вмію шити. Я дома мама допомагала, шила. І вона давай брати, значить, закази, щоб я шила після роботи, щоб я ще шила. Одного разу до них звернулась жінка похилого віку. Ця зустріч стала для Олени приємним сюрпризом. Я в окошко виглядаю. Ви русская? Боже ти мой, я злетіла з цих приступок, вона мене обнімає, той голубушка, але всі знали, що совєтська. А до цього я кожні три дні повинна була ходити відмічатися в жандармерію, що я, ну не знаю, такий порядок був. Шпіон приїхав. Ну, правда, французи ко мені всі відносились неплохо, люди всі такі доброжелательні, я не можу нічого сказати. И вот эта русская женщина, я, голубушка, вы откуда? Я говорю, с Николаева. Ой, боже мой, вы же землячка моего Саши, он же с Вознесенска. Оказалось, что они иммигранты, белые иммигранты. Она с княжеской семьи Воронцова-Вильяминова, а он Александр Владимирович, мировой судья, полковник. И там они, значит, в Париже поженились, а у него семья где-то в Вознесенске оставалась. И они сказали, а мы вас теперь никуда не отпустим. Так Олена опинилася в родині мігрантів. Вони навчили її багатьом речам, в тому числі і бджільництву, що згодом дуже допомагало в житті. І за часів життя у Франції, і пізніше, коли вона таки повернулася на батьківщину. До нових друзів Олена переїхала влітку. Жан в той час знов працював в іншому місті. Його подовго не було вдома, і дівчину почали сватати до іншого хлопця, також з родини мігрантів.
он знаменитый адвокат из Москвы, она знаменитый музыкант, и был у них мальчик Миша моего возраста. И вот эти русские решили, чтобы меня от француза, от итальянца убрать и забрать, чтобы я осталась в русской семье. Втім, несподівано з'ясувалося, що Олена вагітна від Жана. Це не стало доброю звісткою для батьків Михайла. Втім, вони допомогли дівчині з приданим. І тут мій прислав, значить, письмо, що приїде мене забирати. Що він вже знайшов квартиру і роботи, приїде мене забирати. І от, значить, почали мене збирати. Це Мішина мама, теж люди не приспособлені, працювати не вміли, нічого. Принесла большую миску, подушку, хоть вот будешь здесь ребеночка купать, на подушке ложить. А это Ксения Ивановна, Александр Владимирович, не тоже ничего у них не было. Подарили живую крольчиху. И вот это я с этим приданным, мой приехал, меня забрал. И приехали мы в этот город Мон-де-Марсан, где родился мой старший сын. Роберт народився 29 березня 1946 року. У 50-му році народився другий син Даніель Анрі. Скільки разів протягом наступних років родині довелось переїжджати? Змінювати міста, оселі. Жан часто втрачав роботу. Увічаючи та розуміючи необхідність готувати родину, брався за все, що міг знайти. Приїжджав усталий, заморений, кушати нічого, все по талонам. И что мы могли? Никакой плиты у нас не было. Купили маленькую электрическую плитку, одну кастрюльку. И потом купили мы этот, был камин. И купили мы такую буржуйку. И вот на этой буржуйке холодно, дровами ее жгли. И вот он с аэродрома, 15 километров на велосипеде приезжал. А что, картошку мы могли купить и жир. Говяжий. От на цьому говяжому жиру жарили картошку, цим ми питались. Документів ані у Олени, ані у Жана не було. Те, як дівчина буквально примусила представників дипломатичних місій різних країн їх нарешті зробити, варте окремої розповіді. Вона постійно вела переписку з консульством. Так сильно їй хотілося додому. Сама могла повернутися доволі швидко, а от з чоловіком – ні. Одружилися вони в 46-му році, коли Робертові було 4 місяці. Нас там прийняли. Ми говорили, так і так, значить, щоб розписатися ми приїхали. І я хочу домой. Ну, сказали, що ми не маємо права, ви повинні отримати розрішення в Совєтській воєнній місії. Дали нам адрес. А так як ми Парижа-то не знаємо, поїхала мать цієї тітки з нами. Пожилая женщина. И нашли мы это, значит, военное ведомство. С ребенком заходить, а она осталась на улице, что ли. И когда нас привели, сидел такой солидный дядя, кулаком по столу как бахнул. Ты чего сюда приехала, что тебе надо, и пятое, десятое. Я говорю, а я домой хочу. Да. Разрешите, значит, приехали, чтобы разрешили, чтобы мы женились. И чтобы мне дали паспорт. Но он потом посмотрел на нас. А вы что, охрану с собой привели? Нет, не охрана, мы ни, города не знаем. Ну, в общем, дали нам разрешение. Мы прямо оттуда, в это консульство. И нас расписала молодая девочка. Еще ошибку сделала в отчестве моего мужа, за которую мне пришлось выправлять. Можливості повернутися на батьківщину Олена чекала довгих 10 років, плюс ще 2, які провела остарбайтером в Австрії. Аби це нарешті сталося, доводилося і вмовляти, і проявляти характер, і постійно писала листи. Всюди, куди тільки можна було. І кожного разу відмова. Почтальон вже мене боявся, я требувала письмо. Давай письмо і все від батьків. А мама писала такі письма. Умру, не увижу, умру, не увижу. Ну, в общем, я вже доходила до такого состояния. І пишу я, значить, письмо посольству. Значить, так і так у нас таке состояние. Якщо ви мені не розрешите нам вернутися мені на родину і з сім'єю, нам придеться брати французьке гражданство,
мужу роботи нет, діти ростуть, як-то треба жити. І несподівано їй дозволили повернутися. Сказали, що вона разом з родиною може обирати будь-яке місто рідної країни. Її та чоловіка влаштують на роботу, виділять житло і соціальну допомогу. Звісно, вона обрала Миколаїв. Жан довго вагався, його лякало можливе заслання до Сибіру. Втім, Олена вмовила їхати. Продали все майно і відправились до Парижу. Спершу приїхали у місто Чоп. Там родину зустріла спеціальна служба. Відвезли у Мукачеве. Ворота железні закрились, під оружием, воєнні і все. Завели нас в казарму, голі кровати. Страшно так, неуютно. Ми сидимо. И сказали, подождите. Потом приходят и говорят, а вы пойдемте с нами. Мой перепугался, дети перепугались. Меня повели, они остались сами. Меня повели, привели тоже в бюро, сидит вот такой дядька. Тоже как бахнул кулаком, как начал это самое. Чего ты, что ты там делала, чего ты поехала? Ну, я, видно, перепугалась, не знаю, какой у меня был вид, он перепугался, что, видно, переборщил. Ладно, завтра домой поїдеш. Родину нагодували, відправили у лазню, потім огляд лікаря. А у жінки, можливо, від втоми та хвилювань піднялась температура. Врач посмотрел на мене і говорить, нікому не говори, що тобі плохо, нікому не говори, що у тебе така температура, то будеш ти тут довго-довго сидіти. Олена мовчала. Наступного дня їм видали квитки до Києва та відвезли на вокзал. А там толпа, а ми одіти по-другому. Мой муж вілли держав такі, що землю копати, красиві. Тут у нього почали видирати ці вілли, їхав вже хазінувати у родителей дом, сад, огород. Значить, чуть не роздівати дітей, замітив наш воєнний патруль, подошли, отогнали всю цю толпу. З Києва дали телеграму. Олена написала два слова «Зустрічайте, їдемо». До Миколаєва приїхали вночі, було дуже холодно, вийшли з потяга, а на пероні порожньо. І я слышу папин голос. Вони подумали, Петя вже був, а брат мой воєнний був, служив в Польщі з сім'єю, він там був. Мол, Петя вже був, так це значить Лена їде. Ну, двоюродна сестра, вона медсестра. Ее муж встречает мои родители. В общем, встретили, меня начали обнимать. Родина до зустрічі готувалася. Мати накуховарила стільки, що стіл ледь витримував. Були і бочкові огірки, які надзвичайно вразили французько-італійського гостя. Як запомнило, на другий день він мені говорить, щоб такої гадості ніколи в нашому домі не було. Бочкові огірці. Родині Колевіні приділяли увагу всі – місцева влада і кореспонденти, їх всюди супроводжували і все демонстрували. Їх подальше життя тут, в Україні, не було безхмарним, втім, однозначно кращим і щасливішим, ніж у Франції. Жан Колевіні був людиною, яку поважали. Він працював на хлібзаводі, згодом став начальником. Олена Данилівна, пройшовши в Австрії сувору школу, в Миколаєві, навіть не маючи освіти, викладала домоводство для дівчат. 10 років присвятила мотокросу, стала кандидатом у майстри спорту. Родина жила в мирі та злагоді, аж поки не сталася трагедія з молодшим сином. У 28 років він несподівано пішов з життя. Сьогодні, на жаль, немає і старшого сина. І Жан вже в іншому світі. Поруч з Оленою Данилівною онук на ім'я Жан. Влітку цього року жінці виповниться 90. Її життя – нескінченна зміна трагедій та щасливих моментів. Вона пам'ятає все, що довелось пережити, і не втрачає оптимізму та почуття гумору. Ми вдячні долі, що мали можливість познайомитись з такою тендітною, але надзвичайно сильною і мужньою жінкою.